Прийшов у храм, поставив свічку, подав записку, все, можу стоять дрімати. Якщо людина каже, що я прочитав Біблію, всі її прочитав, то це неправда. Запоєм Біблія не читається. Я в душі вірю. Ну, відповідь така ж сама. А чому ви в душі не снідаєте, не обідаєте, не вечеряєте? Все робіть в душі тоді. З атеїста може бути віруюча людина, а з глибоко віруючої людини може стати атеїст. Таке буває, все буває. А от найскладніше з людьми тепло-холодними. Чи можливе життя без віри? Як зрозуміти віру в Бога, що насправді є зрадою віри? Про це говоримо сьогодні зі священником Олександром Колбом, настоятелем парафії Святої Магдалини у Луцьку. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Вітаю, навіки слава! Отже, Олександре, маємо поняття віри сьогодні. Дуже багатогранне, багатозначне, кожен трактує по-своєму. Можете пояснити, що для вас є віра? Давайте, напевно, спочатку заглянемо у Святе Писання. Давайте. Якщо я почну казати, що для мене є віра, ну це вже буде продовженням. А дати формулювання, що таке віра, дає, ми знаходимо у Святому Писанні. В посланні апостола Павла до євреїв, якщо не помиляюсь, 11 глава. Повністю вся вона присвячена відповіді на те, що таке віра і якою вона є. Віра є впевненість в тому, на що ми сподіваємось, і підтвердження того, чого ми не бачили. Так починається ця 11 глава формулюванням, що таке віра. Ну а далі йде такий довгий і дуже чіткий, правильний перелік. Віра Авеля, віра Ноя. Віра Авраама, віра Ісаака, ну і там багато праведників. Закінчення таке сильне, яскраве. Ви знаєте, я би рекомендував навіть віруючим людям, православним християнам, взагалі всім християнам, час від часу відкривати цю главу апостола. Ми всі знаємо, що Євангеліє на службі Божій слухаємо всі дуже уважно. Стараємося зрозуміти, запам'ятати. І найчастіше проповідь священника теж йде по Євангелію. Апостол читається перед Євангелієм. І чомусь так ми його не вміємо слухати. Під час читання апостола найчастіше священники звершують кадіння. Ну і це теж розсіює увагу. От в греків я бачив це багато раз, вони під час читання апостола не кадять. В кінці, так, коли співають «Алілуя». Оце сприяє такому слуханню апостола. І повірте, цей апостол читається, часто читається на богослужіннях, тільки ми його не чуємо. Тому рекомендація – читати для себе. І там, в тій главі, ми знаходимо формулювання, що таке віра. Ну, а тепер для мене, що таке віра? Це моє життя. Життя з Богом. Життя в Бозі, пошук чи пізнання самого себе, розібратися, хто я, що я, яка в мені та віра, достатня, недостатня. Ну, це постійно, мабуть, одним словом не скажеш. Так, як я сказав, життя з Богом. І старатися ставати ближчим до Бога. Ну, це є моя віра. Віра в розумінні моєму. А вже далі можна розшифровувати поступово. Життя без віри неможливе. Правильно? Так. Знову таки, ну, віра може бути не тільки в Бога. Люди вірять у світле майбутнє, комуністичні принципи, так? Ну, в принципі, віра в те, що сподіваємось,
віра у майбутнє Царство Небесне – це є християнська віра. Так? Тому багато принципів того режиму комуністичного було взяти саме з християнської віри. Так? Віра в світле майбутнє, віра в добро, віра в перемогу. Обов'язково, так? Дійсно, без віри людина не може. І віра справді творить чудеса. Тако відволічусь, бо, можливо, потім забуду. Попала мені така інформація цікава про Другу світову війну. Знаємо, скільки було полонених в різних таборах. Як, в яких умовах вони там жили чи виживали. І от коли дійшла звістка про те, що скоро перемога, люди у тих концтаборах просто перестали помирати. Їх зміцнювала віра. Скоро все закінчиться. Скоро перемога, скоро визволення. І не дивлячись на нелюдські умови, в яких вони знаходились, вони виживали. Тому що умови не покращувались, а тільки погіршувались. Це теж віра. Тільки віра в те, що буде життя, буде продовження. Дійсно, людина без віри не може. Так закладено, напевно, Творцем. Тільки віра з Богом дає повноту життя. І не тільки земного, а віра і в життя майбутнє. Тому справді, без віри людина не може. Релігій є у світі дуже багато. Скільки там? Більше 5000, якщо я не помиляюся. Можливо, і більше. Кожен по-своєму там трактує, пояснює, веде. Але все ж таки віра... Можна запитати психологів, як вони скажуть, що таке віра. Це психічний стан людини, вони так скажуть. Тому без віри дійсно неможливо. Життя неможливе. Ви згадали про релігії, ми до них повернемося. Добре. Хочу запитати вас про віру, можливо, довіру у взаєминах людей із людьми. Буває таке, що людина у відчаї, її десь підставили, її образили найрідніші, от вона каже, я вже тепер нікому не вірю, вірю тільки собі. На ваш погляд, як священика, як духівника, наскільки поганий цей стан людини, про що він може свідчити, до чого призвести? Такий стан приводить найчастіше до депресії, а депресія – це вже хвороба. Зневіра, безнадійність, відчай – з цим жити не можна. Зараз третій день то посту великого маємо, так? По всіх храмах постійно звучить молитва преподобного Єфрема Сиріна. Господи і владику життя мого. Там в перших же рядках сказано духа лінивства, безнадійності не дай мені. Тому от зневіра може привести не тільки до депресії, а й до смерті. Якщо занадто впасти в таку зневіру, то людина сама себе знищить, приведе дійсно до смерті. Тому це дуже небезпечно. В таких випадках потрібне спілкування. Якщо людина ще не знає, що допомагають таїнства, сповідь, соборування, причастя, в таких випадках, якщо людина цього ще не знає, не дійшла до цього, то спілкування з психологами. Церква не відкидає допомогу психологів. Чомусь так склалася думка, неправильна думка, що не дружать священники з психологами. Це неправда. Можливо, є такі, але це неправильно. Є речі, які психологи і вміють, і знають, як донести людині. Через... різні методи, засоби, не тільки через церковні таїнства. Тому треба таку людину рятувати, допомагати однозначно. Якщо людина навіть не хоче йти на спілкування, треба шукати. Це одна із виконань заповіді. Носіть труднощі один одного, так каже Господь, і так виконаєте закон Христовий. Тому допомагати треба. Не полишати людину у зневірі. Якщо трагедії в житті людини призводять до вже такого поганого стану, що вона і в Бога перестає вірити, або каже, що перестає вірити, чи зверталися до вас із таким? Людина, яка перестала вірити в Бога, вона до священника не буде звертатися, бо вона вже перестала, так? Якщо вона звернулася, то вона не перестала.
Вона просто десь засумнівалась, зневірилась, і дасть Бог, все наладиться після спілкування, після участі в таїнствах. А людина, яка заявила, що вона повністю там зневірилась в Бога, вона вже до священника не звернеться. Але такі люди є. Ну, це знову повторюю, такий більш такий вже психологічний, має бути психологічне якесь втручання. В світлі теперішніх часів війна теж дала велику зневіру людям. Соціологи проводили дослідження, чи стали більш люди віруючі в часі війни, чи ні. Ні. Не збільшився відсоток. Священники кажуть, чи стало більше людей ходити до храму, що війна зміцнює віру. Опитування каже інше. Опитування, а соціологія каже інше. Ви знаєте, мабуть, з тієї сторони є своя правда, з тієї своя. Якщо соціологи дають питання по-своєму, то отримують і відповідь по-своєму, так? Якщо питають у священників, то вони відповідають по-своєму. Але чи зміцніла віра, ми ще зараз не дізнаємось. Це не так швидко. Ну, скажімо так, посадив зернинку, ти вже завтра плід не збереш. Вона має ще прорости. Так і віра. Якщо вона появилася в серці чи посаджена, то її ще треба підкріпити її, я не знаю, поливати, укріпляти, тоді вона тільки проявиться. Тому казати, чи вже зміцнила, є така іванівська притча про сіяча, який засіває зерном, так? Так що тут отраз, якраз те зерно посіяне, але воно не завжди виросте і не завжди дасть плід. А що торкається того, що я сказав, чи війна зміцнила віру, і що соціологи заявляють, що не стали більш люди віруючі. Оце те питання, яке, з якого ви почали. Смерть рідних і близьких. Взагалі смерть молодих воїнів наших. Смерть безневинно вбитих людей. Смерть дітей. Це сіє теж зневіру. Люди не так собі, вони не знали Бога і не по-своєму уявляють Бога. І звинувачують Бога у тому, що Бог допустив війну. Це все те, що переживає тепер суспільство. І, повторюю, не так швидко людина в цьому розбереться. Не так швидко. Як допомагати таким людям? Ну, вони мають свій шлях пройти. Навіть і боротьби такої, внутрішньої, навіть і зневіри. Все це має пройти. Єдине, що ми можемо і маємо, це співучасть в людському горі. Співучасть. Шукати якісь слова, якими можна було б заспокоїти горе мами, яка втратила молодого сина. Важко такі слова знайти. І вони не завжди будуть правильними. Я вам скажу більше. Не так давно ми, священники, збиралися у Вараші, запрошували психологів, і така сама була тематика – співучасть церкви в горі людей, які втратили рідних і близьких. Ми запрошували психологів і з ними спілкувалися. Дуже корисно на теперішній час. Я би таких зустрічей рекомендував би для багатьох. Вона потрібна. Тому що інколи ми, священники, хочемо допомогти людині поспівчувати і не завжди знаходимо правильні слова. Так що війна – це зло однозначно, але ми маємо через це пройти, і вона зміцнить нашу віру. Але це процес не одного дня і не двох років. На жаль. Хтось запитає, що мені треба зрозуміти, що мені треба відчути, щоб впевнено сказати, я вірю в Бога. У кожного ж свій шлях до Бога і до віри. Тому рекомендації якоїсь однієї конкретної не буває. Люди по-різному приходять до віри, приходять до Бога. Хтось з дитинства, з сім'ї, хтось в зрілому віці, хтось на кінці життя перед смертю, хтось покликаний Богом, є такі от випадки в житті, хтось наляканий злом, хтось наляканий дияволом, хтось наляканий смертю. У кожного своя дорога довіри до Бога.
Коли людина може сказати, що я вірую, то ми можемо зразу сказати, але яка та віра знову таки? Можемо тільки сказати, так, зернинка віри вже в моєму серці є. А далі робота. Робота всього життя. До смерті. Щоб та віра принесла плід. Тобто ми не народжуємося з вірою, ми її плекаємо. Можна сказати так. Але знову таки, все ж таки, закладено в людині творцем те, що людина не може жити без віри. Закладено. Спочатку при народженні, напевно ж, дитятко без мами не може. Мусить вірити в існування мами. Все ж таки є таке закладене. Тому що так як і совість, голос Божий в душі людини, так і віра. Тільки люди по-різному до цього відносяться. Як до своєї совісті, так до своєї віри. Хтось ту віру плекає, а хтось навпаки. Хтось тут прислухається до своєї совісті, а хтось навпаки. Якось так. Кажуть люди, як повірити в те, кого ми не бачимо. Ми не можемо переконатися в цьому, пересвідчитися, помацати. Чи запитували вас таке, коли люди тільки знайомилися з церквою, з Богом і так далі? Так, запитували. І це не можна, на це питання не можна дати відповідь одним реченням чи одним спілкуванням. Я в таких випадках пропоную людям, чи благословляю, читати Святе Писання. А тоді вже можна розмовляти. Важко людині щось розказувати про віру, якщо вона не знайома зовсім з Святим Писанням. Це, знаєте, як говорити про закони в Конституції, а ту Конституцію ніколи не читати. Бо так само, говорити про віру, про Бога, якщо людина ніколи не читала Святого Писання. Звичайно, що здолати повністю Біблію від початку до кінця не кожна людина може, і не в кожної людини получиться. А взагалі, давайте скажемо правду, що майже нікого не получиться. Це непросте питання, завдання. Якщо людина каже, що я прочитав Біблію, всі її прочитав, то це неправда. Запоєм Біблія не читається. Це вже перевірено і доказано. Це не художня книжка, яку можна сісти і дійсно так, як я кажу, запоєм прочитати. Так? Багато так кажуть. Біблія – це коли Бог розмовляє з тобою. Молитва – це коли ми розмовляємо з Богом. А читання Святого Писання Біблії – це коли Бог розмовляє з людиною. Різниця, відчуваєте, яка? Тому інколи сідаєш, відкриваєш Старий Завіт, Новий Завіт, прочитав одну главу, та яку главу? Можна одне речення чи один абзац і все. Ти настільки наповнений, ти далі не можеш читати. Не вміщаєш. Через силу читати не вийде. Тому така рекомендація, якщо людина питає, я кажу, читайте Святе Писання, а потім ми вже з вами будемо розмовляти. Має бути самопізнання. Ви правильно сказали, ми споживачі. Ми так в житті привикли. Заплатив – отримав. В сфері послугів, в магазині, так? У церкві так не працює. Але люди перетягають цей принцип споживача і на церкву. Прийшов у храм, поставив свічку, подав записку, все. Можу стояти дрімати. Або просто бути присутнім. Так само і в пізнанні віри, в пізнанні Бога. Спитав священика, отримав відповідь, отримав рекомендацію, живу, вірю, все, спасаюсь. Не буде того всього, має бути самопізнання, пізнання Бога, саморозвиток. І знову згадаємо ще слова апостола Якова. Віра без діл мертва. Так. Ви сказали, що прийшла людина до церкви, поставила свічку, все гаразд, все окей. А якщо людина ходить на свята до церкви, по неділях робить ось всі ці звичні для нас справи у храмі, але вона не вірить у те, що після смерті є життя і царство небесне,
просто так заведено, що треба ходити до церкви, то тоді це християнин чи це якийсь поверхневий християнин? Як це назвати? Християнами називають усіх, хто вірить в Ісуса Христа, так? Ми всі християни. Християнами називають римокатоликів, протестантів, любих там конфесій, православних християн. Всі, хто вірить в Ісуса Христа, то є всі християни. Ходіння в церкву за привичкою, за традицією. Ви знаєте, і в цьому є сенс того, що людина прозріє. В цьому теж є такий промисел Божий. Якщо я вас не занадто втомлю, то згадаю таку історію. Не назву зараз того святого. Він такий самітник, подвижник. Мав учня. Сам він, будучи таким самітником, жив у пустелі, вдалині від людей. А свого учня посилав кожної неділі далеко в місто на службу, на літургію. Ну, тому так необхідно було для його духовного розвитку. Сам старець залишався наодинці у своїй пещері, молився. І коли учень приходив, він його завжди розпитував, а про що сьогодні було Євангеліє? А що ти почув на службі? А що ти зрозумів? Раз, другий, третій, і виявилося, що той учень нічого не запам'ятовує. Ходить, так як ви кажете, от в церкву, да? Виконати зовнішній обряд, а виходить звідти, нічого не взявши, не сприйнявши, не запам'ятавши. І на це учень дуже не просто розхвилювався, ну, у відчай впав. То навіщо я ходжу? І сказав старцю, я більше не піду. Тоді старець дав йому наступний послух. Дав йому кошик, корзину, грязну там, просту таку, і наказав принести води з річки. Той пішов, ну, виконує послух, зачерпнув корзиною воду, звичайно, там ж ні капельки не залишилось, і прийшов до старця. І так повторювалось 3 рази. Зрештою, знову той учень каже, ну, я роблю порожню роботу. Носити воду в корзині неможливо. Так, неможливо. А поглянь, що сталося з корзиною. Ну, що сталося? Чиста стала, поки черпав воду, поки ніс, вимилась. Ну, от бачиш, так само і ти. Хоч ти нічого не виносиш зі служби, але з кожним разом ти стаєш чистішим і ближчим до Бога. Так само і тут людина все-таки спрацює промисел Божий і десь щось торкне людину. І так багато було. Це теж один з шляхів, якими людина йде до віри, йде до Бога. Торкне її якесь слово євангельське, проповідь священника, якийсь піснеспів спрацює, спілкування з людиною, яка вже там в церкві не один день і так далі. Це все спрацює. Рано чи пізно спрацює. Тому казати, що люди просто ходять для виконання зовнішнього обряду, я так не хочу. Це, знаєте, без виконання оцих обрядів, без участі в таїнствах, ми теж свою віру не підкріпимо. Це один із зовнішніх таких моментів, які потрібні для укріплення своєї віри. Лекати її треба, підкріпляти. І це теж. Є ж люди кажуть, що мені для моїх стосунків із Богом церква не потрібна. Є. І продовжують як такі люди? Я в душі вірю. Ну, відповідь така ж сама. А чому ви в душі не снідаєте, не обідаєте, не вечеряєте? Все робіть в душі тоді. Так, як і, ну, оці слова апостола Якова. Віра без діл мертва. Тобто, віра сама в собі. Якщо ти кажеш, що я просто вірю в душі, а зовнішніх ознаків твоєї віри немає, то ти сам себе обманюєш. Нема в тебе ніякої віри. Зовнішні ознаки віри – це добрі справи. Про них так само і апостол Яків пише. Ну, скажімо, служіння ближньому, якщо одним словом. Відвідати там хворого, допомогти вдовиці, там, підтримати сироту і так далі. Це прояви віри. Добрими ділами, а без добрих діл віра мертва. Так, така відповідь тим людям, які кажуть, мені церкви не треба. Церква – це люди. Служіння один одному – це прояв віри, виконання заповіді.
Як ви ставитесь до атеїстів? В нас деякі науковці кажуть, що атеїзм – це теж свого роду віра. Напевно, вони правильно кажуть. Ми віримо в існування Бога, вони вірять в неіснування Бога, так? Моя відповідь особиста. Мені подобаються слова з Апокаліпсиса, там, де сказано наступне. Я викину тебе з уст своїх, бо ти тепло-холодний. Відповідь така. З атеїста може бути віруюча людина, а з глибоко віруючої людини може стати атеїст. Таке буває, все буває. А от найскладніше з людьми тепло-холодними. Як в народі кажуть, не риба, не м'ясо. З ними найскладніше. Там, ну, хіба Господь Бог пробудить в людей таких віру там і якесь пізнання. Тому з атеїстом можна спілкуватися, якщо він, звичайно, не агресивний. І навіть цікаво спілкуватись. Незручні питання, вони спонукають священника до більшого пізнання Святого Писання, так? А для атеїста, якщо він хоче не тільки там посоромити і посміятися, а хоче справді почути, це теж корисно. Є випадки, багато випадків, коли ще в ті часи, радянські часи, атеїсти починали вивчання Святого Писання Біблії для того, щоб доказати от всю там несуразність і те, що дійсно Бога немає, починали вивчати Біблію і ставали віруючими людьми. Так що відношусь до атеїстів досить спокійно, досить просто. Навіть бачив цікавий приклад, який взяв собі на озброєння. Я бачив, як молодий юнак на Афоні, чому він туди приїхав, атеїст, невіруючий, підійшов після служби до монаха і йому так, знаєте, голосно заявив: «Я не вірю в Бога». Монах на нього подивився і пішов собі далі. Він його догнав, став перед ним: «Ти що, не чуєш? Я не вірю в Бога». «І що?» – запитує монах. «Як? Ти мене не будеш переконувати? Ти не будеш мені нічого розказувати?» «Ні». «Ти що, не чуєш? Я в Бога не вірю». «Ну, це, каже, твої проблеми». І пішов. А той залишився весь такий, знаєте, незрозумілий. Я думаю, це стане йому поштовхом. З якою метою він прийшов? Тож не шукати Бога. А якщо прийшов з метою шукати Бога, то старець йому гарно відповів: «Це твоя проблема, сам шукай відповідь на своє питання, бо ти ж не хочеш нічого від мене доброго почути». Тому от відношусь спокійно. Якщо будуть питання отакі, як в того юнака, то так і скажу: «Це ваша проблема». А якщо будуть запитання, як прийти до Бога, я вже казав: «Вивчіть це писання, будемо спілкуватись з радістю». От спілкуючись з одним з капеланів, який буває на фронті, спілкується з військовим, і от каже: «Там є атеїсти». Кажу: «І як ви з ними спілкуєтеся, от інших так само слухаєте, сповідаєте, а з ними як?» Він каже: «Ну, я стараюсь їх переконати, що Бог є». Чи треба от старатись переконати? Трудне служіння капіланів, підказувати їм, як робити, я не вправі. Вони там, і вони мають прямий досвід, пряме спілкування з такими людьми. Знову кажу, не заготовиш ніяких наперед рекомендацій, які б допомогли і там щось змінили. Те все буде тільки в прямому спілкуванні. Напевно, капілани побачать в таких хлопців щось таке добре, на що вони зможуть звертати увагу і допомогти їм те добре в собі плекати. Ну, те, що він там, те, що він захищає свою батьківщину, захищає свою землю, це вже добре. Це вже правильно. Це вже одне з виконань заповідей Божих. І хай він скаже, що він атеїст, що він не вірить у Бога, але ти виконуєш заповідь Божу. Тільки так його можна підтримувати. Ну, змінити його зараз не вийде. Він отак підтримувати, так давати йому такі, не знаю, поштовхи, то цим можна людину дійсно направити. А взагалі, ну, є різне. По-різному і війна діє на людей,
Тому навіть не то, що не берусь, не можна нікого там засуджувати, так? Бог буде судити. І є ж, знову-таки, в тому самому Святому Писанні запитання, як Бог буде судити тих людей, які його не знали. Ну, в даному випадку не можна сказати, що хлопці не знають про Бога, так? Може, хіба не хотіли знати? Не хотіли. Але є ж люди на землі, які не можуть і не знали. Ну, візьмемо ще ж до сьогоднішнього дня, якісь там племена є далекі, там відділені від цивілізації. В них теж є душа безсмертна. І вони теж помирають, і душа піде до Бога. Як Бог буде судити такі душі? Нехрещені, невіруючі. Так? Ну, мабуть, вони вірили там в щось своє. Апостол Павел каже, по совісті. І ті хлопці, що там в окопах і кажуть, що вони не вірять, живуть по совісті. І я вірю, що Бог їх спасе. У нас вірою називають багато чого. Там, моя віра – це православ'я, моя віра – це католицизм. Хоча ми знаємо, що це релігії. Так. Можете пояснити ось цю різницю, де релігія, а де віра? Дякую. Щоб поставити ось всі точки над «і», як то кажуть. Ну, знаєте, я не такий високий філософ чи богослов, щоб так відразу крапочки розставити. Але відповідь у самому слові. В слові «релігія». Пошукайте відповідь, переклад, тлумачення слова «релігія». В прямому розумінні це зв'язок. Якщо ми говоримо про християнську релігію, так? Це може звучати так. Релігія – це намагання людини зв'язатись з невідомим Богом. Отак можна сформулювати, що таке релігія. А віра – це вже віра. Це вже коли ти зв'язався з Богом. Починаєш пізнавати Бога. Починаєш вивчати Святе Писання, заглядаєш у свою душу, займаєшся своїм самодосконаленням, живеш уже не заради себе і не заради своїх насолод, твориш добрі справи і так далі. Отак можна розрізнити, що таке релігія і що таке віра. Релігійна людина – це не тільки та людина, яка ходить у церкву, дотримується всіх там постів, приймає участь в таїнствах і обрядах. Релігійною людиною можна назвати ту людину, яка, ну, я знаю, тільки не намагається розібратися, знайти себе, знайти свого Бога, я би так, мабуть, не хотів казати. Хоча, шукаючи свого Бога, вони знайдуть істинного Бога. Ну, тому така от відповідь. В самому слові «релігія» – зв'язок. Яке місце тут віра, релігія займає церква? Яке місце? Саме безпосереднє, як той самий зв'язок. От, як дороговказ, як маяк, як допомога, як той, хто в дорозі йде поруч. Так, таке місце церкви. Ну, місце всієї церкви мається на увазі. І людей, і священнослужителів. На мою думку, так. Але скажіть, це буде правильно казати «моя віра православ'я»? Чи віра – це віра в Бога, а православ'я – це вже, ось, як ви сказали, релігія, намагання зв'язатися з Богом? От, ви знаєте, слово «православ'я», воно так закутане. Таке воно, знаєте, я навіть слова не підберу підходящого. Стільки там таких нашарувань, накладень всяких, що воно вже як звучить взагалі як окрема якась структура. Дійсно. Насправді. Тому що, ну, я зараз можу буду казати критичні речі, хай ніхто не образиться. Ніхто з православних і взагалі ніхто з християн, ніхто нехай не ображиться. Тому що в теперішній час, ну, такі речі, мабуть, треба, в таких речах потрібно розібратись, і їх потрібно казати. Чомусь така от виникла в людей тенденція. Православний. Ну, пряме розуміння цього слова. Правильно славить Бога.
А люди розуміють, правильно все робить. Якщо ти не виконуєш піст, так як він написаний в тіпіконі, в церковному уставі, то ти не православний. Якщо ти, ну, на жаль, це неправильне твердження, так? Якщо ти там не сповідаєшся перед кожним причастям, ти не православний. Над цим теж треба працювати. Сповідь – це окреме таїнство, причастя – це окреме таїнство. Вони аж ніяк між собою не пов'язані. А от в розумінні багатьох людей без сповіді до причастя йти не можна. І це називають ознаком православ'я. А це не так. Ну, що там ще? Там багато таких. Якщо не, то ти не православний. Зрештою, так можна, знаєте, така розмова була, коли священик апелював до апостолів, а людина, яка зациклена в своєму православ'ї. Бо ми зараз, якщо говорити про православ'я в такому світньому розумінні, то це не те православ'я, яка людина кожна собі намалювала. То та людина, яка собі намалювала православ'я, то казала, ви мені зараз сюди апостолів не підкликайте, тому що апостоли були не православні. Ви таке чули? От, апостоли – це апостоли. Ну, вона не каже, що вони не сіті. Це апостоли. А ми православні. Тобто це ж набагато вище, ніж самі апостоли. От такі речі. Смішні і сумні. Тому, справді, називати себе православним – це, мабуть, просто, скажімо так, назва, яка вирізняє людину в її конфесійній приналежності. Напевно, так. Бо можна говорити східні церкви, західні церкви, можна казати католичні і православні – це одне і те саме. От. Ну, чомусь таке слово закріпилось православний. Але щоб бути православним, то нам треба багато пізнавати, щоб правильно славити Бога, правильно вірувати, правильно жити, правильно молитися. От тоді будеш православний, а не виконання по букві всіх тих приписів і законів, які ще люди самі собі додали, придумали, нашарювали і так далі. От давайте, пригадав поки, наведу такий приклад. У Святому Писанні, в Старому Завіті, є одна із заповідей для єврейського народу, де Господь каже, не будьте як язичники і не брийте віски. Ну, напевно, це пов'язано було з такими, знаєте, якимись особливими там, зачісками, не назвеш, там, не знаю, формою волосся, якою там дикі якісь там племена чи язичники хотіли навести страх на оточуючих, так звані ерокези такі, так? Mm-hmm. Ну, я собі так уявляю, наприклад. Ось. І одна, Господь каже, от, що не будьте подібними до них і не брийте віски. Що євреї зробили? Удвоїли дану заповідь, утроїли. Ну, ви ж знаєте, що є певна теж у них така вітка, які носять ось тут пейси такі. То не тільки не бриють віски, а ще й відпускають пейси і заплітають їх, щоб показати, що вони цю заповідь не просто виконують, вони її виконують на 10 разів помножену. Перевиконують. Оце можна спостерігати у православних. Перевиконання заповідей, перевиконання обрядів, перевиконання. І це не приводить до Бога. Це приводить скоріше до гордині, до гордості людської. Само такого самовихваляння, до гордості. Ми сьогодні можемо чути таке словосполучення, як зрада віри. Так. От відбуваються, наприклад, збори в церковній громаді. Всі ми знаємо, як ця частина хоче об'єднатися з ПЦУ, частина проти з боку УПЦ. І от запитуєш людей, чому ви проти? Я не буду зраджувати свою віру. Чи маєте ви пояснення, що насправді кажуть ці люди? Вони ці слова кажуть, скоріше не задумуючись. Бо такі слова чують від багатьох, від священників в тому числі чують. І в тих самих засобах масової інформації чують. Ну, не з Біблії ж ці слова вони чують. От. І вони їх говорять, мені здається, не задумуючись. Бо якщо запитати тих людей, а що означає зрадити свою віру,
то і відповідь буде така, не в ту церкву ходити, напевно. Скоріше всього, так люди і дадуть таку відповідь. Зрадити свою віру – це почати вірити в Бога по-іншому. Напевно, що так. Ну, і навіть мені важко, напевно, дати відповідь на це питання. Що означає зрадити віру? Вірити в Бога по-іншому чи і вірити в іншого Бога? Мабуть, і так. В іншого Бога. Зрадити свою віру – це почати вірити в іншого Бога. От, наприклад, знаєте, такими розсудженнями, то ми повинні зайти з вами, відмотати так, історію нашого народу, зокрема, давайте українського народу відмотаємо історію назад, і прийдемо до часів Володимира Великого князя. І що ми там побачимо? Що наші далекі-далекі предки ким були? Язичниками. Так? Тобто вони вже не вірили в того Бога, в якого ми віруємо. Вони вірили у своїх богів. Значить, прийнявши християнство, вони зрадили свою віру. Не хоче ніхто так казати. Знайшли правильну віру. Добре. Це правильно. А ми, значить, якщо будемо відмотувати цю всю плівочку назад, то можемо сказати, так, давайте повернемося в язичество, бо так вірили наші далекі предки, а ми свою віру зрадили. Це сумно, смішно і далеко-далеко неправильно. Тому, хто каже, що зраджую свою віру, хай задумається над цими словами. Бо це насправді страшні слова. Зрадити віру – це перестати вірити, чи почати вірити в іншого Бога, чи почати вірити по-іншому. По-іншому Богові вірити. Цього ж не відбувається насправді. От у нас є УПЦ і є ПЦУ. Здається, тут християни, там православні християни. Тобто це навіть не католицизм. Тоді з'являється запитання, чому ж от зрада віри і тому подібне, коли вірять в одного Бога, так само православні храми, які схожі, ікони одинакові. І ікони одинакові, і служба одинакова, і молитва одинакова. Бо ж і в одній, і в другій конфесії звершують богослужіння українською. Ну, це ж не означає, що в УПЦ геть усі моляться на церковнослов'янській. Там добрий відсоток звершують богослужіння українською. Тобто все одинакове. В чому різниця? Кого згадують на службі, хто є першоієрархом, предстоятелем? От і вся різниця. А так люди залишаються такими, якими були. Чому це все так викликано? Ну, нагнітанням тої всієї ситуації. Мабуть, незнанням. Мабуть, не тим, що ну, не до кінця люди пізнали. А ні, мабуть, ще є один фактор. Образа. От це, мабуть, самий найголовніший і найстрашніший фактор, який отак от розділює людей. Образа. Особиста образа. Побороти в собі ту особисту образу, мабуть, найскладніше. Бо людина думає, що її зрадили, її там, не знаю, там відштовхнули і так далі. Оце причина. Що я все життя був таким, от ви мене таким знаєте, ви звикли мене таким бачити, а тут я не наче зрадником став, бо я щось змінив, я не так почав говорити. Я ж того самого Бога проповідую, так само служу і молюся. От, але люди таку образу затаїли в серці, і все. Дай Бог, щоб та образа пройшла. Щоб люди зрозуміли, що Бог там, де любов. Бог сам є любов. Бог там, де любов. Дякую вам за те, що завітали. Дякую вам. Гостем нашої програми сьогодні був священник Олександр Колб, настоятель парафії Святої Магдалини у Луцьку. Бережіть себе та своїх рідних і побачимося вже за тиждень.